Поєднання саксофону, органу та камерного оркестру звучало цими вихідними у будинку органної та камерної музики. Спільне виконання композицій на цих музичних інструментах популярне на Заході, зазначає саксофоністка Ганна Степанова. У Дніпрі такий концерт пройшов вперше. Таке сочетання орган і саксофон, воно в нашій країні не столь популярне, але на Заході це вже дуже і дуже давно люди використовують. Ну, звісно, саксофон вважається символом свободи, символом джазу, але сьогодні в этой программе будет звучать академический саксофон, и программа будет от барочной музыки, от Баха, Генделя, и плавно мы перейдем к более популярной музыке, это будет музыка танго в сопровождении струнного оркестра, и в заключении будет даже звучать українська народна пісня. Органістка будинку органної та камерної музики Надія Юрійчук зазначає, що приїзд артистів дозволяє обмінюватися досвідом та розвиватися. Для нас приїзд Ані Степанової завжди событие для нашего города, потому что Аня всегда привозит какие-то новые свежие программы, с ней всегда очень интересно работать, потому что это уникальный человек, очень интересный музыкант, и с каждым годом наши программы, а мы уже работаем около 6 лет, и с каждым годом наши программы какие-то особенные. Ганна завітала на концерт у будинок органної та камерної музики. Вона мешкає в Грузії і каже, що для неї подібне дозвілля – рідкість. Концерт вирішили відвідати з родичами. Концерти посещаю не так часто, на самом деле, я не так давно прилетела просто в Україну на несколько недель к родным, и это то место, в котором мне действительно хотелось сходить давно, потому что я обожаю именно живую инструментальную музыку, органный зал – это именно то место, где можно почувствовать эту атмосферу и насладиться действительно профессиональной музыкой. Наталя завітала на концерт разом с чоловіком. Каже, що хотіла почути саме саксофон. Получилось абсолютно спонтанно. Мы сидели с мужем дома и смотрели, где можно пойти в городе, куда можно сходить. И когда я видела саксофон, все. Ми ставимо на меті сьогодні обміні, так звані обміні гастролі, обмін досвідом роботи. І ми хочемо поїхати в Одесу. Сьогодні планується поїздка з 3 концертними проєктами нашого будинку органу та камерної музики. Одесити вже тут. Вже у березні місяці, 11 березня, до нас приїде відома органістка зі Львова. Ми маємо домовленості з Львівським будинком органу та камерної музики Надія Величко. Концертна програма складалася з 2 частин. В першій звучав саксофон в акомпанементі камерного оркестру «Дивертисмент», а в другій лунали світові хіти у виконанні саксофону та органу. Завітало на концерт близько 100 відвідувачів. Ольга Михайлова, Кирило Новіков, новини 51-го.